На цьому подвір'ї у селі Старожадове, що на Буковині, виріс Сергій Думенко. Саме з таким мирським ім'ям знають митрополита Епіфанія, його сусіди та односельчани. Розповідають, хлопчик змалку любив читати, з книжкою проводив увесь час. Постійно він вони тримали корову. Він ходив пасти корову. Всі хлопці футбол там, ну як карти. А він книжку і коло корови постійно читав. Сусіди кажуть, Сергій Думенко з дитинства був побожним. У 17 років поїхав вчитись до Києва у духовну семінарію. Потім вступив до академії. Помагав бабці, пас худобу. Коло худоби весь час він учився в школі. Знає, що дружив з товаришами, дуже добре вчився теж. Все життя він мечтав бути духовним, по духовній лінії йти. Вірив в Бога. У батьківському домі тут, у Старій Жадові, зараз нікого немає. Брати на заробітках, мати ж поїхала до Києва підтримати сина. Митрополита Епіфанія на соборі Української православної церкви Київського патріархату обрали кандидатом на пост голови помісної церкви у четвер. Після закінчення духовної академії він був прес-секретарем Рівненського єпархіального управління. Згодом став викладачем, а потім і ректором Київської православної богословської академії. Намісником Свято-Михайлівського Видубицького чоловічого монастиря міста Києва, митрополитом Переяслівським та Білоцерківським. Марина Булачева, Антон Романюк. Сьогодні у Хмельницькому на Майдані Незалежності відбувається акція «Квиток на волю». Її учасники вимагають визволення українських в'язнів із російських тюрем. Акцію проводять на підтримку родин військовополонених, каже організаторка Леся Стебло. Це те, що ми можемо зробити конкретно зараз, і від усієї душі хочеться вірити, що ці акції припиняться, що хлопці повернуться. Але якщо буде потреба, якщо буде злагоджена думка з родинами військовополонених, тому що ми знаємо, що сьогоднішня акція відбувається на Київському майдані, родини полонених, моряків, військовослужбовців, політв'язнів зібралися, щоб вкотре нагадати діючій владі і тим всім структурам, які можуть впливати на ці процеси, що ми не згоджуємося з цією бідою, з цією трагедією, тому що честь і гідність людини понад усе має бути, незважаючи на війни, незважаючи на конфлікти. І якщо потрібно, ми будемо виходити, не знаю, з якою періодичністю, це буде, звичайно, узгоджуватися з родинами, тому що наша сьогоднішня ініціатива саме на підтримку родин, щоб вони відчули, що вони не залишилися сам на сам з цією бідою. Батько військовополоненого Сергія Іванчука Олександр каже, його син, 32-річний військовий з Хмельницького 8-го полку спецпризначення, 2 роки перебуває в полоні і зв'язатися з ним батьки не можуть. 2 роки буде в лютому місяці. Є інформація, це підтверджено нашими воєнно-поставленими чинами, що він знаходиться в Луганську. Він знаходиться в Луганську в пліну. Його зараз судять, йде судебний процес. Судебний процес, мабуть, може в цьому році закінчиться, може на наступний рік. Вирок суда має бути. От. В Луганську наші знайомі передали всього-навсього нам таку відповідь, що Сережа знаходиться в одиночній камері. Ні разу ми з ним не зв'язувалися, нам не допускають, верніше, ні, мама хотіла їхати туди, в Луганськ. Но наші правителі, я не буду називати фамілію, хто які, от, нам все говорять, що це імідж країни, Світлана Володимирівна, Олександр Володимирович, ви тримайтеся, ми знаємо. І це все, як той казав, на словах. Свободу полоненим! Свободу полоненим! Свободу полоненим! Свободу полоненим! Учасник акції Вадим каже, служив на сході України, тому знає, через які випробування доводиться проходити полоненим. Тортури – це ясно. Голод. То, що їм там дають їсти, це
ну, це не їсти, це так, аби, скажімо так, не здохли. А тортури, я вам скажу, що я бачив перших, хто зайшов туди. Зайшли козачки, зайшли кадирівці. Такі акції, вони потрібні завжди, тому що наша влада, чим довше йде війна, наша влада починає потрошки забувати. Трошки забувати, а як забуває влада і не проводити акції, то забуває і народ про те, що хлопці наші там так і стоять, вони там гинуть, і вони там в полоні. З нашої області троє полонених. Це з Шепетівщини, з 8-го полку двоє військовослужбовців. Ну, звичайно, будемо надіятися, тому що надія помирає останньою. Для родин це важливо, щоб сусіди, близькі, рідні не залишали їх сам на сам. Тому що коли ми спокійно прокидаємося і спокійно лягаємо спати, так, то хтось не спить і не знає, що відбувається з його дитиною. За останніми даними, в полоні перебувають троє представників нашої області – Сергій Цибізов, Іван Дієв та Сергій Іванчук. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля-Центр. Сьогодні у Хмельницькому вперше проводиться чемпіонат баристів. Учасники мають приготувати на суд журі три напої – це класичне еспресо, а також молочний і авторські напої. Барист з Києва Дмитро каже, хоче здивувати своїм авторським кавовим напоєм, для якого привіз інгредієнти зі столиці. У мене це йде еспресо, сок голубіки. У мене це йде еспресо, сік лохини, сік полуниці, пюре манго. В ідеалі треба, щоб після змішування з'явився новий смак. Якщо в мене в еспресо є агрус, то після додавання манго має вийти смак кавуна. Енергія смаку тут головне. Барист каже, сам полюбляє класичну каву. Я більше люблю арабіку 100% моносорт. З моїх улюблених це швидше усього Ефіопія. Я вважаю, якщо добре зварити каву, будь-яка буде смачною. Баристка з Хмельницького Альона каже, її авторський кавовий напій – мікс смаків. Буде авторський напій з додаванням цукрового сиропу, з додаванням виноградного сиропу і мандаринового. Бариска Альона з Хмельницького каже, обрала професію, бо любить каву. За її словами, випиває в день не одну чашку. Може залежати загалом від дня. Може бути і 3, а може бути і 20. Альона щодня готує для хмельничан каву і каже, місцеві кавомани віддають перевагу класичній каві. Це, звичайно, класика американо. Американо з молоком. Еспресо для таких. На жаль, в Хмельницькому ще не настільки розвинута кавова культура. Для того ми її, в принципі, тут. Для того, щоб показати, що Хмельницький може. У нас так само дуже багато кав'ярень. Не всі працюють добре, не всі варять хороші зерна. Технолог з обсмаження кавових зерен Валентина каже, якісних кавових зерен в Україні не бракує, та треба вміти їх обсмажити. Зараз вже настав такий період в Україні і в Хмельницькому, де люди все-таки хочуть якісної кави, хочуть арабіку, хочуть каву з кислинкою, хочуть відчути якісь особливі нотки в каві. В нас є 5-кілограмовий ростер електричний, ми прожарюємо один бач кави приблизно до 20 хвилин, не довше. Це, відповідно, виходить десь 4 кілограми кави. Із понад 126 сортів кави баристка має улюблені. Зазвичай я п'ю арабіку, хоча дуже довгий час не можу привчити до цього свою маму, адже вона дуже любить робуста, адже робуста багата смаком, але має дуже високу гірчинку. І вона від цього, можна так сказати, прокидається. Дуже багато країн-виробників, і в кожній з цих країн-виробників є також свої ферми, які по-своєму вирощують каву, по-своєму обробляється зерно, і відповідно ми вже по-своєму обсмажуємо. Змагання баристів тривали до 19-ї години, а далі судді підбиватимуть підсумки. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля-Центр. У лісовому господарстві Хмельницького району щороку вирубують близько 2000 ялинок згідно інвентаризації. Про це розповідає начальник відділу лісового господарства державного підприємства «Хмельницьке лісомисливське господарство» Сергій Гришак. Ми стараємось щороку садити, щоб у нас не було пробіла в висотах. Тобто маленькі підростають, більші ще більше стають. Тобто у нас кожна висота щороку є. Від метрових до півтора, до двох, до трьох і так далі. Самі старші вже є навіть по 6-7 метрів. Ми заготовляємо на садочки дитячі, на школи, на церкви.
Усі заготовлені для продажу ялинки обов'язково маркуються спеціальними стрічками зі штрих-кодом. Вибрати і купити новорічне дерево можна безпосередньо на плантації в лісі. Людина приїжджає, ціна відповідно дешевша, тому що рахується франко-плантація, не франко торговельний майданчик для продажу. Клеються на кожну ялинку самоклеючі плівки, які ми заздалегідь купуємо відповідної фірми. Вони всі зареєстровані в базі електронного обліку, тобто по цьому штрих-коду можна пробити будь-яку ялинку, де вона куплена, коли, яка висота, яка ціна за неї була заплачена. За його словами, наймолодшому дереву, яке йде під зруб, має бути не менше 5-6 років. Надто великі ялинки вже не формат. Коли самі більші, вони вже там по 7, по 8 метрів, тобто їх вже ніхто, вони не востребувані по покупці, і тоді ми цю площу можемо залишити під лісові культури. Це штучно створене насадження. Ми приглядаємося, чи воно нам підходить по розміщенню, по густоті. Якщо ні, значить, якщо там мова йде про пару дерев, ми їх зрізаємо, наново робимо підготовку ґрунту і знов насаджуємо нові. За словами начальника відділу використання лісових ресурсів та охорони праці Хмельницького лісгоспу Віктора Палаша, у власних точках продажу маркувальні засоби на ялинки чіпляють безпосередньо перед покупцем. В разі реалізації великими партіями усі ялинки маркують заздалегідь. Вартість ялинки залежить від її висоти. Якщо ми беремо ялинку до 1 метра, ціна із ПДВ 72 гривні. Ті ялинки, які не продаються до свят, ми маємо, що як ми лісове і мисливське господарство, то, наприклад, ці гілки тонкі, вони обрубуються і дають на корм для корму диким тваринам на землю. А от грубші, наприклад, стовбури, через в нас є дробільна машина, ми перебиваємо її на щепу. За його словами, цього року заготовили для продажу 1000 ялинок. Якщо буде потреба, їх кількість збільшить. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.